наприклад. Наум Петричак – учасник заняття. Розповідає, чому хоче займатися вітрильним спортом. Мене цікавлять кораблі, того, що вони можуть стріляти пушками, особливо, коли вони стріляють і воюють. Мене ось це цікавить. Чи хотів би ти навчитись керувати яхтою? Хотів. Мені подобаються пірати. Іллю Іщенко 6 років. Вітрильний спорт – не перше його зацікавлення. Я займаюся поки що тенісом, я займаюся боксом і плаванням. Яхтами я зацікавився, бо я думаю, що будуть гонки. Юрій Ільницький працює травматологом в обласній лікарні. Паралельно займається вітрильним спортом. Каже, що планує відкрити спортивну секцію для дітей. Будемо набирати дітей, починаючи від 16. Від 6 років, 7 років, залежно від фізичної підготовки дитини. Діти в цьому класі виступають до 16 років. У нас вже є свої човни, 6 корабликів класу «Оптиміст». І тепер сьогодні мають підійти діти і перше попереднє таке заняття, ознайомлення. Що таке вітрильний спорт? Тетяна Куліковська, Роман Кочержук, ЮА «Карпати».